мы это покажем, никто на Синевер не приедет. Несмотря на прекрасную погоду и природу. Пока вы топчете картошку, скажите, когда до Синевера дорогу сделают? А вы не сидите тут, а берите фотоаппарат. Так. Коло 20 машин, царі, роблять до Синевіру. Роблять? Ну, роблять, звичайно. А ви прийшли Рибкинку їсти і хочете ще бачити. Так ми від тіля приїхали. В мене трясло отак. Ну послухайте, не робіть мене. Я таку європейську технологію ще не бачив. То, напевно, в закарпатського автодора якась секретна технологія. Ми поїдемо в вашу область і подивимося, чи всі дороги, де з якої області. Ой, приїжджайте, ви в Ізраїлі. А? Там отакі дороги. Та там вам араби розбили. Половина наших коштів у вас освоєні. Та половина наших людей. Слухайте, а не помітили Ізраїль в Міжгірському районі? Ага. На наступний рік приїдемо, подивимося.